Голодна смерть на вулиці та переповнені притулки. Аби вирішити проблему тварин без хатьок, зооволонтери закликають дніпрян стерилізувати та куструвати домашніх улюбленців. Та власники чотирилапих скаржаться, операція влітає в копієчку. Як стерилізувати свого улюбленця та не збанкрутіти – далі у сюжеті. Як зовут? Бусинка. Возраст? Ну, предположительно, 8. 7, 8. Пусечка. Как у нее с аппетитом, собственно, нормально, отлично. Чорна киця з білою грудкою – восьмимісячна бусинка. Її власниця Наталя давно планувала стерилізацію. Каже, акція дуже доречна, оскільки операція обійдеться в половину дешевше. Бусинку нам, скоріше всього, підбросили, тому що ми її знайшли під воротами дому. І вона була дуже маленька, щоб самостійно прийти. Будуть з'являтися котята, яких треба буде пристроїти. Я розумію, це велика відповідальність. Я знаю, що я можу не справитися. Оперувати можна 6-місячного віку для киць та 9-місячного для котів. Стерилізація на користь здоров'ю пухнастих, запевняє ветеринар. Якщо тварина на природі і залежить від клімату, там немножко течки по-другому йдуть. Якщо ж ми беремо їх квартиру, у нас тепло, у нас світ, і у них вони можуть гуляти хоч і кожні там, 2 тижні, опять повторятися. Якщо вона не рожає, у неї будуть кисти яєчника, у неї будуть рак молочної желези. Та навіть якщо тварина народила, чотирилапа малеча ризикує опинитися на вулиці. Одна із головних задач – вовремя стерилізувати підброшену вуличну кошечку. Дуже багато вуличних животних страдають із-за того, що ненужне потомство приносять, і самі погибають в природах, і котята, звісно, нікому не нужні. Акція по стерилізації та кастрації домашніх улюбленців триватиме до 30 квітня. У ній беруть участь 6 ветклінік усіх районів міста. Більш детальну інформацію можна знайти на сторінці Товариства захисту тварин у Фейсбук. А для бажаючих взяти в родини чотирилапого друга, у притулках чекають вже стерилізовані песики і котики. Олена Тотель, Володимир Позняк. Новини на Д1.